Єзуїта, 14 травня. Слава Україні! Героям слава! І так, друзі, недавно були коментарі, ребята роблять прививку потрохи, і щось в них якісь проблеми, і щось у них не получалася прививка. Ну, якоби дзвонили, питали, писали на Viber, общалися. І ну, я зараз не буду розповідати, як добитися доброї прививки, так в цьому є багато відео у нас на каналі, і то можна передивитися, зараз не є на то ні часу, ні бажання нема. А зараз просто вмісті з вами виймемо от чергову прививку з одної воспіталки, котра сьогодні заключила свої маточники, кажу, заключила, запечатала, і ми їх сьогодні повинні перекладувати в інкубатор. Зараз вмісті з вами виймемо і подивимося. На воспіталках в середньому у нас вже стоїть по два магазини, де два, де є навіть і три, ну є декотрі воспіталки, де стоять по одному магазину. І зараз виймемо вмісті з вами і подивимося. Так, покажу, як виглядають магазини. Ну, одні магазини ставили старі, стару сушнину, а другі вже ставили, друзі, вощину. Цей мед ми називаємо технічним медом, так як ми воспіталки постійно підгодовуємо. І, звісно, що в цьому медові є і цукор. Так що, друзі, ну, це йде на повторну відкачку і на повторне вигодовування цей мед в нас в таких цілях. Так, оце вже трошки тільки залишилось допечатати все. Так, тут підставлялося, не знаю, ну, може, пару днів назад підставлявся цей магазин, ну, не пару, мабуть, багато. Це вже була вощина. Вони вощину відбудували, ну, і от і потрохи заливають. Сказати, що це самий сахарний сироп, не скажемо, так як все ж таки взяток був, це дуже замітно на сім'ях, ну, обичних. В кожній сім'ї по дві, по три рамочки, ну, є кормові, так що взяток був. І це мене трохи тішить. Так, і зараз, друзі, будемо виймати вмісті з вами. І продемонструємо просто, який прийом у нас. Ну, не є одної. Дві. Дві, три, чотири. І п'ять. Де п'ять? От п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, да, друзі, не є п'ять. Всі ж остальні є. Ну, я більше, ніж впевнений, що всі п'ять, ну, технічно по нашій помилці вони не прийняті були. Якщо замітили, ми ще користуємося восковими місочками, так як цього року ми попробували місочки пластикові від фірми Nikot. Нам дуже сподобалось, але трошки проблема в тому, що у нас ще залишилися воскові місочки. І коли ми почали робити половину таких, і коли ми працюємо, наприклад, в нуклеусах, ну, нам потрібно після того, як маточник вийшов, витягнути маточник і куди-небудь його, ну, викинути, скажімо так, на перетопку воску. І одні є маточники з нікотовськими, з пластиковими місочками, а одні наші. І нам трошки незручно було сортувати їх в той період, коли от ми почали працювати. Вирішили залишити поки що нікотовські місочки в сторонці, доробити всі воскові, які в нас є, у нас там може дві банки залишилося, да. І після того почнемо працювати тільки з нікотовськими, так як вони нам сподобались, і нам дуже все з ними, ну, подобається робити. Так що, друзі, в даний етап часу вже зовсім нема ніяких секретів, як добитися доброго прийому, так як, ну, все в відкритому доступі є. Ми неоднократно знімали відео і ну, відкривали, скажімо так, ті секрети, які ще років 5 назад, ну, тільки можна було придбати за якусь, ну, суму грошей. Зараз же ми, ну, по большому счету, за всі 4 роки, скільки ми знімаємо відео, ми це все продемонстрували і показали. Так що зараз, якщо у вас є поганий прийом, ну, відповідь на нього можна легко знайти, ну, як мінімум, на нашому каналі. Є і багато других каналів, я впевнений в тому, що є, і там теж є, ну, є відповідь на всі, ну, ваші питання. Так що, друзі, ну, от, в нас такий прийом. Маточники бачимо, що гарні, одинакові, бачимо, що одинакові,
рівні, гарні, і з них вийдуть гарні маточки, котрі будуть радувати своїх майбутніх власників. Все, друзі, все, на цьому будемо завершувати. Слава Україні! Героям слава!